Вітаю глядачів. Сьогодні надійшов в кіоски 20-й номер журнальної серії «Трактори світу» з моделькою трактора КД-35. Ось такий тракторець, синій колір такий цікавий. Не знати, чи він такий був, насправді чи не був, але наразі у нас такого кольору тракторець. Зараз ми його подивимося. Але спершу журнальчик переглянемо. Трактори світу, 20-й номер, КД-35. Це гусеничний трактор, що випускався з 1947 по 1960 рік Липецьким тракторним заводом. Мінським тракторним заводом з 1950 року. І з 51 року Брашовським тракторним заводом. Трактор призначений для роботи з плугом і іншими навісними знаряддями. Всього на Липецькому заводі було випущено 113 600 тракторів. Абревіатура КД розшифровується як кіровець дизельний. Але життя продовжується і продовжили серію цю трактори світу. На початку вони анонсували тільки 20 номерів, а тут в анонсі 21 номер. КТЗ-7. Так що будемо продовжувати цю серію. Будемо чекати. Це тракторець непоганий він. А зараз давайте оглянемо наш КД-35. В такому блістері на підставочці. Тут наклейка колекційна модель. І так далі. Виробник Бангладеш. Цей самий трактор був в журнальній серії «Трактори. Історія. Люди. Машини». І номер був, не пам'ятаю. Ось. Давайте глянемо його. Так, фари в нього окремі детальки спереду дві. Це газове відна. Це певно фільтр йде, забірник. Окрема деталька. І ззаду є прожектор фара. Також окремою деталькою. Ось все решта. Вилито разом з кузовом. Це метал, кабіна і кабіна металева. Так, все це металеве. А колеса пластмаса. І тут гусениці гумові. Так. Досить непогано зроблений, як для журнальної серії. Такий собі простенький. Радіаторна решітка. Профарбована тут темним кольором. Значок тут є. Але його дуже погано видно. Який ж це саме завод його випускав. Здається, що Липецький тракторний завод ЛТЗ ніби пише. Ось, ручки профарбовані чорним на дверях. Ось, я дивився, огляди вже є на цей тракторець в Ютубі. Там розказують, що ще має бути тут з боку паливний бак. От ось тут.
Ну не знаю, я так дивився на старих моделях, там є фотографії в журналі старих моделей, він є, але це трактори, що без кабіни. А в цьому я щось не бачив там баку. Можливо, він є, я не знаю. І зараз я його зніму з підставочки, ще й ми глянемо знизу, який він є. Так, ось я його вже зняв з підставочки. Так, давайте оглянемо знизу. Так, знизу такий він досить простенький, тут імітація картера двигуна. І все більше нічого не видно. Є напис масштаб 1 до 43 і КД-35. Ось такі колеса обертаються. Хоч єдине тут добре, що обертаються. Треба поправити гусениці, вони якось боком спадають тут. Вони тут мають попасти. Ось такі висічки є. Ось. Колеса обертаються незалежно. Вони не з'єднані спільною вісю. Так, тут я не попав. Ось. Ось такий тракторець. Ну, непоганий, нормальний. Може бути. Для колекції гарненький тракторець. Ну, давайте оглянемо ближче. Сьогодні у нас на огляді був трактор КД-35, 20-й номер журнальної серії «Трактори світу». До зустрічі!